Вітаю глядачів телеканалу «Я» Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. Дивіться у випуску. До Тернополя привезли перші 50 експрес-тестів для діагностики коронавірусу. Ними можна за 5 хвилин визначити, чи є в пацієнта інфекція. Від сьогодні рятувальники оповіщують жителів області про те, як дотримуватися карантину. Попри заборону оперативного штабу протидії коронавірусу, в Тернополі торгували на ринку на вулиці Шептицького. Під час карантину на Тернопільщині працюють 18 сервісних центрів пенсійного фонду. Якщо люди звертаються з питаннями, які потребують термінового вирішення, їх приймають, інших обслуговують дистанційно. До Тернополя привезли перші 50 експрес-тестів для діагностики коронавірусу. Про це Суспільному повідомив начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак. За його словами, ними можна за 5 хвилин визначити, чи є в пацієнта інфекція. Це міський лікувально-діагностичний центр Тернополя. Сюди передали першу партію експрес-тестів. Їх 50. Сьогодні їх роздадуть сімейним лікарям, каже медична директорка центру Надія Боднар. Вони будуть у наших сімейних лікарів. Кожен сімейний лікар, чи в поліклініці, коли в нього є якісь сумніви, чи прийшовши додому до пацієнта, зможе зразу ж зробити це обстеження і зрозуміти, є тут захворювання, чи його немає. Тобто на сьогоднішній день ми вже отримали і дуже хороший такий засіб діагностики, і в якійсь мірі навіть оце таке загальне заспокоєння як для лікарів, так і для пацієнтів, тому що до цього часу ми просто на пальцях гадали, є там захворювання чи його немає. Тест одноразовий. Діагностувати захворювання можна за 3-5 хвилин, каже начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак. За його словами, якщо тест покаже дві поділки, це означає, що в пацієнта є COVID-19. Василь Данчак каже, навіть після отримання позитивного тесту на коронавірус, хворого будуть перевіряти лабораторно. Експрес-тести не виключають лабораторних тестів на COVID-19. Тобто, якщо експрес-тест нам показав позитивний результат на COVID-19, значить ми на лабораторному рівні обов'язково беремо у пацієнта мазочки і робимо лабораторну діагностику COVID-19 шляхом полімеразної ланцюгової реакції. Це є більш точний і більш спеціалізований тест на коронавірусну інфекцію. Загалом до Тернополя мають привезти 1500 таких тестів. На них виділили 60 тисяч гривень з бюджету тернопільської громади, каже міський голова Сергій Надал. За його словами, експрес-тести замовляють з-за кордону, тому доставка через розмитнення може затриматися. Нагадаю, 13 березня до Тернополя привезли тест-систему для лабораторної діагностики COVID-19. Як розповів Василь Данчак, це 100 реагентів тестів для лабораторного визначення коронавірусу. Їхня вартість – теж 60 тисяч гривень. Кошти на них виділили з бюджету тернопільської громади. У Тернопільській області сьогодні не зареєстрували нових підозр на коронавірус. Про це повідомив лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, на дослідженні станом на 18 годину залишаються 6 підозр на COVID-19. Загалом на Тернопільщині було зареєстровано 20 підозр, 14 з них спростували. В Україні є перший пацієнт, який одужав від коронавірусу. Про це сьогодні повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. За його словами, чоловік з Чернівців. Лікарі зробили йому повторний лабораторний аналіз на коронавірус. Він був негативним. Як розповів Віктор Ляшко, сьогодні пацієнта виписують з лікарні, оскільки за стандартами Всесвітньої організації охорони здоров'я, якщо два тести поспіль показали негативний результат, то людина вважається здоровою. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 18 годину на коронавірус захворіли 254 653 людини в понад 160 країнах світу. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 41 035 людей, там видужали 4440 осіб, померли 3405. В Україні 26 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 3 летальні. Від сьогодні рятувальники оповіщують жителів області про те, як дотримуватися карантину. Вони записали звук із рекомендаціями тримати дистанцію між людьми та залишатися вдома, уникати місць, де багато людей. Озвучила їх речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа.
За її словами, роблять це відповідно до розпорядження Ради національної безпеки та оборони України та Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Сьогодні рятувальники їздили Тернополем та транслювали цей аудіозапис. Як це було, бачила Діана Ярошенко. Це авто рятувальників. На ньому сьогодні з 9:30 до 12:30 вони їздили містом звучномовцем та оповіщали, як дотримуватися карантину. Просимо вас не виходити на вулицю без нагальної потреби, не відвідувати місця скупчення людей, під час перебування на вулиці одягати захисні маски, зберігати дистанцію між людьми не менше, ніж 2 метри, та дотримуватись заходів особистої гігієни. Подбайте про близьких та рідних людей літнього віку, забезпечивши їх усім необхідним, аби їм не довелось виходити на вулицю. Вони їдуть вулицями князя Острозького, бульваром Шевченка, Руською. Гетьмана Мазепи, Дружби. Ці поради від Міністерства охорони здоров'я України, каже речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, їх будуть транслювати щодня до 3 квітня на вулицях міст Тернопільщини та по радіо під час карантину. Ми об'їжджаємо усі вулиці міста Тернопіль та повідомляємо людям про небезпеку та застерігаємо їх від перебування на вулиці, від скупчення, від контактів між собою, щоб запобігти поширенню коронавірусу. Такі оповіщення здійснюються як в місті Тернопіль, в районних центрах та в містах обласного значення. Ми будемо періодично здійснювати таке оповіщення, також застереження записано на носії і поширено по місті Тернопіль через вуличне радіо, через екрани, які влаштовані в маршрутках, на зупинках та в інших місцях. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Ірини Крупи, такі заходи відсьогодні мають проводити рятувальники всіх областей України. Овочевий ринок на вулиці Шептицького в Тернополі працював до 14-ї години. Відсьогодні всі ринки громади мали призупинити роботу. Таке рішення вчора прийняв Тернопільський оперативний штаб протидії коронавірусу. Як пояснюють ситуацію на ринку, дивіться в сюжеті. Це центральний міський ринок. А це овочевий ринок на вулиці Шептицького. Чому, попри заборону, торгують на ринку, продавці не коментують. Ми не будемо давати інтерв'ю. Директор овочевого ринку Іван Супронюк каже, сьогодні у першій половині дня дозволили продавцям розпродати продукти. Ми пішли на зустріч покупцям, які люди, щоб вже мали останній якби день, навіть півдня, скажімо так, щоб затаритись. І на зустріч продавцям також, які запаслись товаром, і щоб вони його продали. Щоб він не попортився. Люди, в принципі, не було вчасно попереджено, що закривається ринок. Тільки в нас інформація дійшла вчора після обіду. У нас не було змоги як дирекції попередити людей, що ринок буде закриватися. Тому люди мали багато товару і відповідно, що у них така реакція, вони поспішають, щоб його як скоріше продати. Начальниця відділу торгівлі побуту та захисту прав споживачів Тернопільської міськради Галина Горєва повідомила, дозволу працювати сьогодні ринку не давали. Керівників ринків вчора було повідомлено про прийняте рішення щодо припинення діяльності ринків. Відповідно, вони знали, що з сьогоднішнього дня робота ринків припиняється. За інформацією Тернопільського відділу поліції, сьогодні було складено 2 протоколи на ринках за допродаж товарів, який залишився ще у суб'єктів господарювання. У випадку виявлення таких фактів рекомендуємо звертатися до відділу поліції або до управління муніципальної інспекції міської ради. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Заклад громадського харчування в центрі Тернополя працював попри заборону. Про це сьогодні повідомив начальник управління превентивної діяльності Нацполіції області Олександр Розпутній. За його словами, на персонал закладу склали адмінпротокол. Противина підійде, ні? Заклад громадського харчування
мережа здійснював реалізацію продуктів харчування, приготування їх і реалізацію і приготування напоїв жителям міста, незважаючи на встановлені обмеження постанови Кабінету міністрів 211 та прийнятим органом рішення про заборону діяльності таких закладів. Дане порушення будуть складені протоколи за статтею 44 з позначкою 3 КУПАП. В разі, якщо буде встановлено, що вихід працівників відбувся на роботу з вказівки посадової особи, а саме власника фізичної особи підприємця, суб'єкта господарювання, вказана особа також буде притягнута до відповідальності. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, щодо торгівлі на ринку та в центрі Тернополя, поліцейські склали протоколи за третьою частиною 44 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення правил щодо карантину людей. За це можуть оштрафувати на суму від 17 до 34 тисяч гривень. Якщо це стосується посадових осіб, то від 34 до 170 тисяч гривень, каже Сергій Крета. У тернопільській громаді чергують 25 поліцейських та 15 муніципальних інспекторів. Вони перевірили більше 380 об'єктів торгівлі, провели близько 35 профілактичних бесід і встановили, що близько 90 перевірених торгових точок відповідають вимогам карантину, розповіла речниця міськради Мар'яна Зварич. Патрульні поліцейські в Тернополі під час рейду затримали водія, який перевозив у маршрутці 14 людей замість 10. Його можуть оштрафувати на суму від 17 до 34 тисяч гривень, розповів патрульний поліцейський Андрій Пиняка. Як затримували водія – дивіться. Патрульні зупинили на вулиці Бродівській в Тернополі автобус, який їхав за 8-м маршрутом. У ньому, за словами патрульного Андрія Пиняки, було 14 пасажирів. Водій маршрутки ситуацію коментує так. Є такі кінцеві зупинки, де є змога, ну, один, другий, третій. Є проміжні зупинки, де там виходять люди, заходять. Ну, нема можливості, тим більше, якщо за мною там сидять люди, я не бачу. Свідомо люди мають підходити до того. Якщо ні, то ні. На 40-річного водія поліцейські склали адміністративний протокол, каже Андрій Пиняка. На водія було складено протокол за статтею 44 прим. 3 та направлено до суду. Діана Ярошенко, новини на Суспільному, Тернопіль. Сьогодні інспектори перевірили понад 70 транспортних засобів, розповіла речниця патрульної поліції області Катерина Басалига. За її словами, за перевезення більш ніж 10 осіб в громадському транспорті під час карантину патрульні можуть оштрафувати на суму від 17 до 34 тисяч гривень. Нагадаю, рішення ввести карантин, щоб запобігти поширенню коронавірусу в Україні, Кабмін прийняв 11 березня, 12-го воно вступило в дію. Такі ж рішення прийняли на засіданнях Тернопільського обласного та міського штабів з протидії коронавірусу. Відтак, карантин діятиме до 3 квітня. Також Верховна Рада України встановила адміністративну та кримінальну відповідальність за порушення карантину. В умовах карантину на Тернопільщині працюють 18 сервісних центрів пенсійного фонду. Про це розповів начальник головного управління пенсійного фонду області Ігор Москалик. За його словами, громадян приймають там лише за умови, якщо в них є маски, та якщо люди звертаються з питаннями, які потребують термінового вирішення. Тих, хто звертається за вирішенням інших питань, обслуговують дистанційно. Більше про роботу пенсійного фонду під час карантину розповість Марія Котенко. Це головне управління пенсійного фонду в області. 80-річний Василь Пивовар живе в Тернополі. За його словами, отримує пенсію у відділенні пенсійного фонду. Чоловік демонструє маску і розповідає, навіщо прийшов в управління. Хочу подивитися, чи мені перерахували пенсію, чи не перерахували. А ви знаєте, зараз карантин? Знаю. Може, вони вам повідомляли, що дистанційно, чи дзвонити треба? Повідомляли. Ну, не вони, а по телевізору, по радіо говорять. Хочу знати, що робиться. Як по телефоні я дзвонив, вони відповіді не дають, та трубки не підіймають. Іду, попитаю. За словами начальника головного управління пенсійного фонду в області Ігоря Москалика, для отримання інформації просять звертатись дистанційно за номером телефону 23-61-93 або через веб-портал Пенсійного фонду України. Подати заяву про призначення пенсії або отримати довідки можна через онлайн-сервіси. В умовах карантину 284 тисячі пенсіонерів Тернопільщини отримають виплати вчасно у повному обсязі, каже Ігор Москалик. Також хочу
хочу вас запевнити, що фінансування виплати пенсії в березні місяці йде в звичному режимі. Тобто у нас графік 4 по 25 число. Повністю пенсіонери вчасно отримують пенсію. Станом на 20 березня вже 80% пенсіонерів нашої області отримали пенсійні виплати. Пенсійний фонд в умовах карантину повністю призупинив виїзні прийоми громадян, зустрічі з трудовими колективами та зустрічі з студентами. Начальник управління інформаційних систем та електронних реєстрів Пенсійного фонду області Олександр Томчук розповідає, що варто знати пенсіонерам при користуванні веб-порталом Пенсійного фонду України. Набираємо в браузері посилання портал pfu.gov.ua. Попадаємо на от таку загальну сторіночку, це стартова сторінка нашого порталу. Зверху є кнопочка або вхід, або реєстрація. У персональному кабінеті є можливість в розділі комунікації з пенсійним фондом зробити запити до пенсійного фонду, написати скаргу, написати пропозицію, написати просто лист з своїми питаннями, які його цікавлять, отримати величезний спектр довідок в електронному вигляді, і зразу ці довідки мають статус юридичного документа, і подати документи на призначення, перерахунок, все, що пов'язано з пенсіями. Пенсіонерам, які не вміють користуватись онлайн-сервісами, Олександр Томчук радить просити допомоги у родичів або сусідів. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Завтра рух через гаївський міст Тернополя перекриють на 5 місяців. Про це повідомив міський голова Сергій Надал. За його словами, це роблять через ремонт шляхопроводу. Перекриття мосту погодили з дорожньою службою та поліцією. Ми це вимушені робити, тому що для того, щоб повністю збудувати і завершити ремонтні роботи, треба ремонтувати праву сторону. Зараз ремонт лівої сторони завершений, техніка тепер стане на ліву сторону, яка збудована, а право почне демонтуватися і ремонтуватися. Ми розраховуємо завершити всі ремонтні роботи максимум до 1 вересня. Відповідно, рішення про закриття також прийнято до 1 вересня. Я дуже розраховую, що це буде швидше, але така є крайня дата. Для того, щоб тернополяни мали можливість куди уїхати, облаштовано додаткову дорогу. Тобто всі, хто доїжджає до Гаївського кільця, до Гаївського моста, роблять поворот наліво, з'їжджають на вулицю Гаєву, і далі під арку поворот направо і дорога через вулицю Довженка і виїжджають на східний мост. І так само в зворотньому напрямку. Гаївський міст – частина траси міжнародного значення М-19. До Манове, Коваль, Чернівці, Теребличе. Ремонтувати його розпочали в грудні 2018 року. Загальна вартість проєкту – понад 205 мільйонів гривень, каже заступник міського голови Тернополя Владислав Стемковський. Ці гроші щороку виділяють з міського бюджету. За його словами, у 2020 році з міського бюджету на ремонт виділили 25 мільйонів гривень. На мості вже облаштували буронабивні палі, забетонували частину фундаменту, принесли газ та електромережі, перепідключили нові водопровідні мережі, розповів Владислав Стемковський. 85 дерев висадили сьогодні в парках Тараса Шевченка та Нацвідродження в Тернополі. Це 50 кленів та 30 кущів сорту «Золотий дощ», повідомив начальник управління житлово-комунального господарства міста Олег Соколовський. За його словами, висаджують дерева під час всеукраїнського екопроєкту «Озеленення України». Як садили дерева в парку Нацвідродження, бачила наша знімальна група. Це парк національного відродження. Тут працівники Тернопільської міськради разом з комунальниками висаджують 30 кленів. Ці деревця, це саджанці, вони закуплені в питомнику. Відповідно, вони мають ком землі, мають спеціальні там добавки мінеральні. Тобто вони вже мають запас міцності для того, щоб з того кому, мовно кажучи, там, цю весну вже зустріти. І ця земля, яка навколо них, вона буде їх живити там через 3-4 місяці. Сеють на певній глибині, перед тим поливають лунку, потім ще далі будуть поливати зверху, і там протягом тижня будуть доглядати професійно працівники зеленбуду, які далі будуть слідкувати, щоб знову-таки воно тут прижилося. Висаджують 15 кленів сорту Друманді та стільки ж дерев сорту Фламінго. Каже начальник управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський. А ми висаджуємо на цих місцях, де раніше вони вже були вирізані. Тобто вони досягли свого критичного віку і
на даний час вже є просто пеньки. Так от, зараз ми висаджуємо і закриваємо ці зони пусті, без дерев, новими красивими деревами. Саме ці клени ми висаджуємо, тому що розроблена концепція зелення міста, яка прийнята сесією міської ради, де саме ці різновиди кленів є пріоритетами для висадження. Чому? Тому що клімат міняється, йде суттєве потепління, ми вже спостерігаємо елементи субтропіків на наших теренах, і тому саме ці дерева є якби пріоритетом для висадження. На запитання, де закупили дерева та яка їхня вартість, міський голова Тернополя Сергій Надал відповів так. Закупівлю займається управління житлово-комунального господарства, виділена загальна сума на закупівлю на рік. Наполегливо рекомендують представники правоохоронних органів на цьому не озвучувати, тому що дуже часто після висадки не зовсім порядні тернополяни чи не тернополяни займаються їхнім викопуванням. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Торік працівники комунальних служб Тернополя висадили 3000 дерев. Цьогоріч планують посадити 1000, повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 20:30.